Знято з-під залізничного мосту біля 6-го магазину бруківку передали на отримання комунальному підприємству «Міськшляхрембуд». На це склали відповідні акти, в яких зазначена кількість привезеної бруківки і які мали б гарантувати її збереження. Ця бруківка виготовлена в поствоєнний час, виготовлена на рівненських базальтових заводах. Яка вона не австрійська. Положена вона була по типу австрійської мостової, австрійської бруківки. Вся бруківка, яка знята з-під моста, завезена сюди на територію, де буде на зберіганні до особливого розпорядження міської ради. Як міська рада вирішить її десь перевлаштовуватися, і знайдуться такі люди, які будуть перевлаштовувати, вона вся, безумовно, буде їм віддана. Ні один камінець звідси нікому не буде ні виписаний, ні проданий, нічий. Пояснюють представники міської влади і чому не вклали стару бруківку на місце, а замінили її новою. Найперша причина – руйнація шашок. Після кожного розбирання і перестелення дороги, а шашку з-під моста вже викладали чи не тричі, майстри вибраковують 15-20% бруківки. Непридатна вона і до вистелення якоїсь іншої дороги. Якщо не зняли, демонтували 70 метрів бруківки, 70 назад вже вложити не можна. Тому що я покажу прості приклади. Оце також бруківка. Вона займала якусь площу. Як її зараз назад встелити, розумієте? Якщо ми робимо, виводимо основу, армовану основу з бетону, то ми її назад не можемо поставити. Можемо вирівнювати тільки піщано-цементною сумішю. Що буде внаслідок чого? Ця бруківка має 10 сантиметрів, та має 2. Що буде? Просідання. Ми просто люди нас неправильно зрозуміють. Не буде нормального вигляду і не буде несучної здатності цієї бруківки. Однак представники міської влади Тернополя запевняють, вціліла бруківка не залежуватиметься і буде використана в облаштуванні міста. Але як саме, поки не вирішено. На мою думку, як я вже так довго роблю, ця бруківка в окремих випадках може бути використана на зупинках для важкового транспорту, який в нас в місті Тернополі є тролейбус. На цих зупинках вона ще може бути примінена при відповідній підготовці основи і використано. Щодо нової сучасної бруківки, яку встелили на місці попередниці під мостом біля так званого 6-го магазину, то вона, запевняють, повністю відповідає необхідним якостям дорожнього покриття. Відповідає всім параметрам, які повинні бути для проїзної частини. Тим більше, повторюється, ця реагентна суміш, якою нанесено, оброблено цю бруківку, вона повністю збереже і вологовідстойкуюча, значить вона реагентна, можна посипати по ній реагентними сумішами. Підприємство-виробник гарантує, що нова бруківка, яку встелили під залізничним мостом на транспортній розв'язці вулиць Бараська, Бродівська, Крушельницької, вояків дивізії Галичина і Галицької, прослужить 20 років.